зараз на годиннику 9, і ми розпочинаємо з вами недільний ранок. В ефірі програма «Недільний сніданок». Прокидайтеся, тому що ми вже готові для вас приготувати якусь смокоту в неділю для всієї сім'ї. З нами, як завжди, наш майстер-шеф Аліса Іванівна. Доброго ранку! Доброго ранку! Аліса Іванівна, що сьогодні готуємо? Готуємо печериці фаршировані, тому запрошую до мене на кухню. Так, ми обов'язково до вас перейдемо на кухню, але спочатку познайомимося з гостями у нашій вітальні. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ви виспалися сьогодні? Так. Усміхнені? З настроєм? Так. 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 Як вас кого звати, скажіть, будь ласка? Мене звати Саша. Мене звати Віка. Я Оксана. Я Ольга. Я Діма. Мене звати Настя. Мене звати Мирослав. Мене звати Діма. Дуже приємно, ми раді вас тут бачити. Ви любите допомагати мамам готувати щось? Так. Так? Хто готує? Ну, підніміть ручки. Так, ну а хто не готує, той навчиться. З нами дуже-дуже легко готувати, у нас завжди щось смачненьке. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. В ефірі «Ранковий сніданок» недільний, і ми вже на нашій кухні з помічниками. А скажіть, хто з вас знає, що треба для того, щоб смачна вийшла наша страва? Я думаю, що робити з душею, добре все робити. Так, з душею і з добрим настроєм, і усміхненим. Ну, покажіть, як ви усміхаєтеся, які ви гарнюні, а зараз подивимося, які ви справні. Отже, Аліса Іванівна, що ми сьогодні робимо, ми сказали, це фаршировані печериці, що для цього потрібно? І так, печериці, спочатку треба їх підготувати, беремо такі гриби, хлопці, я вам попрошу вас, і відламуємо ніжки, розумієте, так? Так, укладаємо їх на досточку і шляпки кладемо рівномірно на противень. Домовились? Слідуючий момент. Яйця будуть у нас іти в начинку, їх треба почистити. Вони вже варені. Да, вони відварені, їх треба почистити і скласти в посуд. Мирослав бере сир і натирає на терці, для того, щоб у нас вийшла смачна страва. Будь ласка. Настя нарізує ковбасу кубиком. А на які терці терти? На крупні терці, на крупну терку, таку беріть і натирайте. Якщо вам не зручно, давайте ми вам його поріжемо, давайте. Обережно так, щоб воно не розсипалося, обережно, добре? Хлопці, беріть вже, робіть роботу, да. Вікуся, беріть, будь ласка, ложечки і насипай. З кожного пакетика, це у нас трави, повинні приправи, ми будемо їх приправляти, гриби. І насипай у стакан, ми будемо всі з'єднювати, домовились? Так, будь ласка. Да, ну, вирізуємо такими невеликими, 0,5 мм, на пластинки спочатку, і потім нарізуємо на... Так, знаєте, так? Будь ласка, Настенька, будь ласка, да, молодці дітки. Дивіться, щоб у вас порядок був на столах. Так, гриби, ніжки. Давайте я покажу, як ніжки треба нарізувати. Тако, дивися, нарізаю на пластинки. Отако. Бо сильно великі будуть, у нас вони не помістяться у шляпки наші. Домовились? А так все вірно, молодці. То, що нарізає, висипайте в посуд додаткові яйця. Беріть яйця, постукайте їх на столі, щоб вони... Так, ви вже виконали, да, завдання? Так, тоді вже допомагайте один одному, будь ласка. Шкаролупи скидайте ось сюди, а сюди покладемо яйця очищені, добре? Вже Вікуся насипала, тепер треба це перемішати, так? Так, да, треба перемішати, з'єднано всі суміш спеції, перемішати. Так, беремо посуд, наливаємо олії і всипаємо спеції сюди. Віка, всипайте сюди спеції. Можеш просто перевертати. Перевертай, перевертай стаканчик. Так, і всипай сюди. Їй подобається перекладати. Так, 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 будь ласка. І перемішаєш. Добре, Вік? Добре. Вікуся в нас вже справилася, вона найменша, але Молодець, Віка. Молодець просто. Так, давайте я зараз вам далі дам роботу. Ви вже все, так, зробили, хлопчики?
Віка нам вже з'єднала. У нас вже все готово, ми вже всю роботу зробили на цьому етапі. Що робити далі, дізнаємося через декілька хвилин. А поки що наша традиційна рубрика «Недільні поради». Комп'ютери та різні гаджети входять в життя наших малюків, можна сказати, разом з материнським молоком. Це стає навіть звичайним, щоденним, без нього ми вже не можемо існувати. І, звичайно, до цього причаються і наші маленькі дошкільнята. Як діяти батькам? Чи дозволяти дошкільнятам таку іграшку, як комп'ютер? Дуже багато чого цікавого можна дізнатися зараз з інтернету. Дійсно, це інформація, дійсно, це розвиток мислення, логіки і так далі, інших психічних процесів. Деяким матусям спочатку зручно, що дитина не турбує її зайвий раз, коли знаходиться за монітором. Звісно, ми не можемо повністю уникнути спілкування наших дошкільнят із комп'ютером. Але, по-перше, батьки повинні встановити правила. Правила користування інтернетом, комп'ютером, тому що дитина повинна знати ці правила. Вона повинна знати, що до цього відведений є час, коли вона може там знаходитись. По-друге, є довге сидіння перед комп'ютером, звичайно, несе шкоду для здоров'я дитини, тому що погіршується осанка, навіть дитина мало рухається. Зараз можна побачити таку ситуацію, якщо виходиш з дому на вулицю, дітей майже на вулиці немає. Якщо раніше вони грали, то зараз один, два, три і двір пустий. От, всі діти знаходяться біля комп'ютера або в мережі інтернет. От, тому, звичайно, це потрібно дозувати. По-друге, потрібно контролювати, чим саме займається дитина, коли знаходиться біля комп'ютера. Якщо вони довіряють їй самостійно це робити, от, то слідкувати, щоб не потрапити на якийсь сайт, який, ну, скажімо так, зарано дитині відвідувати. Оберніть зло комп'ютера на користь. Є дуже цікаві розвивальні мультики, які дітям дошкільного віку можна дивитися і брати звідти навіть ті уроки якогось навчання, і читання, і математики, навчання геометричним фігурам, і якихось моральних якостей. Тобто, але є і такі мультфільми, які не бажано дивитися дитинам, які навіть розрушують психіку дитини. Діти потім можуть боятися, можуть не спати вночі. Тоді вже потрібна допомога, звичайно, психолога, тому що психікою відбувається щось не те. Я розумію, що зараз такий сучасний час, що мамі іноді, можливо, і ніколи займатися дитиною, але це дуже неправильна думка. Завжди треба знайти час. Можливо, якщо мама готує їжу, дитину покликати із собою, допоможи мені. Тобто в родині повинні існувати правила. Не може дитина сама по собі знаходитись і робити все, що потрібно. Звичайно, вони вже змалечку, дитина до року володіє вже цими новітніми технологіями, цими мобільними телефонами, вона знає планшети, комп'ютери. Можливо, це і зараз нормально, тому що діти зовсім інші зараз, не такі, як були там 20-30 років назад. Але ж це повинно дозуватися. Якщо мама вирішила дати дитині пограти в телефоні, то це повинно бути, ну, 5 хвилин, не більше. Там якась розвиваюча, можливо, гра там, на увагу там, чи на пам'ять. Це можна зробити, але це повинно бути дозовано. Краще, якщо ми разом з тобою зробимо ось таку справу, а потім, тобто, існує таке поняття, як дитиноцентризм. От дитина в сім'ї зараз займає особливу роль. Все, що дитина хоче, їй зараз все дозволяється. Не може бути такого. Вона повинна знати, що існують в родині правила. Коли я зроблю ось те, що потрібно, потім я буду робити те, що мені захочеться. Недільний сніданок триває, ми знову на нашій кухні. Хто щойно прокинувся, приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми готуємо
фаршировані печериці. О, не забула. Аліса Іванівна, ми вже підготували всі інгредієнти. Що робимо далі? Так, треба нам спочатку замаринувати наші гриби. Ми беремо отриманий наш такий суміш, олію зі спеціями. І треба буде отаке зробити. Хлопці, хто зробить з вас? Зможете? Будь ласка. Так, набирайте зі спеціями, так, щоб воно потрапило у шляпку, так? Будь ласка, наповнюйте. Слідуючий момент. Ми з вами з'єднюємо всі наші інгредієнти, які ми з вами підготували в одному посуді. Трошечки треба буде залишити сиру для того, щоб зверху присипати печериці. Зрозуміли, да? Тож, будь ласка, Настя, допомагайте і з'єднюйте, добре? Сир залиште, будь ласка, не забудьте. Мирослав, по-моєму, зараз весь сир висипав. Ложкою, беріть собі, допомагайте ложкою, половиною відсипайте. До цієї маси, так? Половинку тільки туди, а половину зверху ми притрусимо печериці. Так, да. Молодець. Так. І майонез. Майонез можна замість майонезу додавати сметану, це ж теж за уподобаннями господарині. Ложкою беріть собі, допомагайте, ложкою все сипайте. Я сам. Гриби в руки не брати. Тако перемішуйте постійно, щоб воно у нас було однакове. Розумієте, що в нас всі гриби були начинені цією начиночкою такою зі спеціями. Починайте ще, хлопці, по черзі. Передавайте, хай інші вже роблять, добре? Насипали? Перемішуйте до однорідної маси. Сир підбирайте з боків. Так, з'єднуйте масу. Хлопчики, молодці. Всі гриби? Будь ласка, да. Подивіться уважно, щоб всі були у нас печерички зі спеціями. Мирослав вже готовий їсти начітку у вигляді салату. Так, вона дуже запашна. Якщо робити овочеву начинку, то можна ще додавати помідори або ще ці ніжки з грибів, спасирувати з цибулею, теж буде дуже смачно. Ага. Так як ми додаємо копчену ковбасу, то у нас вже є запах свій, отриманий, дуже смачно, да? Смачно пахне. Так, молодці, дітки, подивіться уважно, ще допоможіть один одному, щоб усі печерички були з начиночкою такою, із спеціями. Да? Молодці, так, давайте. Перемішали? Так. Тепер отриману начинку нам треба буде викласти в печерички гірочкою такою. Зараз я ще подивлю. Бачите, ще недомішані наші інгредієнти. Вони повинні бути всі рівномірно перемішані, для того, щоб при запіканні вони мали таку однорідну масу. Зрозуміли? Тому так. Це теж дуже важливо зробити вірно все. Так. Отриману тепер масу ми з вами будемо наповнювати у печерички. Беремо ложкою, формуємо гарненьку таку кулечку і опускаємо у печеричку. Тепер дивіться, якщо ви зготували таку кульку величеньку, то ви вкладаєте в печеричку, яка має такий більший розмір. Розумієте? Маленьку, трошки менше. Зрозуміли, щоб вони гарно виглядали у нас. Домовились, дітки? То у нас тут є помічники. Беремо сир і отако зверху трошечки тако присипаємо, щоб у нас печеричка мала такий гарний вигляд. Домовились? Тільки так дивіться, щоб сир не просипався на противінь, бо він потім буде пригорати при запіканні. По черзі теж наповнюйте печериці. Щоб всі дуже попробували. Да, помагайте, допомагайте собі іншою ложечкою. Так, притискуйте. Давайте я вам трошечки ще покажу. Дивіться, коли ви поклали начиночку, її треба притиснути до шляпки такої. Бачите, щоб вона попала у вас туди внутрі. Розумієте, таку в печеричку, в шляпку. Щоб начинка при запіканні не стала сповзати. Розумієте? Так, і можна ще покласти. Подивіться. І можна ще покласти трішечки такою гірочкою воно, щоб при запіканні воно трошечки розпливеться і прийме таку форму. Розумієте? Це насипайте. Що? Прибирайте, да. О, молодці, да. Все вірно робимо. Все гарно. Старайтеся, дітки. Так, притискуйте, да, не бійтеся. З'єднуйте цю масу, щоб вона була, да, така з'єднана. Настя молодець.
Настя точно піде вчитися до Олеся Івановича. Так, всіх запрошую на навчання в Миколаївський професійний промисловий ліцей. Всім, кому сподобалося працювати. Хлопчики, ви теж підходьте, ви наповнили і дайте іншим теж спробувати, добре? Міняйтеся по черзі. Тепер ви, діть, будете присипати печериці зверху сиром, домовились? Набираємо, да, в ложечку. Молодці, да, притиски. Тут прямо можеш ложечки і притиснути, да, зробити таку кулечку, щоб вона вже трималася зручніше. Так, молодець. Ложечку переверни, да, притримай. О, бачиш? Вау. Подождіть, не сипте ще. Поки не зробили гірочку, ви ще не сипте сиром. Бачите, в нього начинка не влізає. Притисні начиночку посередині, щоб вона провалилася у ямку туди. Дивись, отут треба притискувати, отак, дивись, бачиш? Бо вона ще не лягла правильно. О, тепер бачиш, так от її тисне по кругу, дивися, як гарненько, так? Да? Так, і тепер тільки треба присипати сиром. Багато не набирайте, бо вони зараз ще все вивалиться. Мені здається. Да. Да, відбирайте ще, багато не набирайте, але краще лучше додати потім отако на краєшок ложки. Так от дивіться, почекайте, почекайте, не сип. Не сип, бо зараз все просипеться. Воно ж, ти ж бачиш, не єднається масою. Треба так зробити, його притиснути, бачиш, по кругу. Дивись. Отако, обережненько, розумієш? І тоді вже тільки потім воно буде гарно вже накладатися на грибок, розумієш? Так, давай. Так, і трошечки притримай, дай притискаю ложечкою. Молодець, вірно. Бачиш, як гарненько вийшло у нас? А хтось з вас колись мріяв бути кухарем? Я. Тільки мама, мама каже, навіщо це тобі кастрюлю тягати? Навіщо кастрюлю тягати? Борислав, ти також мрієш бути кухарем? Мріяв. Мріяв, а тепер не мрієш, а чого? Не хочеться. Чого? Не знаю. У нас виходить сипайте. Галявинка з грибочків. Да-да-да. Так. Молодець, все робив правильно. Медленно, но уверенно. Молодец. Викуся, ти хочеш спробувати? І Викуся хоче спробувати. Зараз зі стульчиком приїдеш. Так, можемо ж таке спробувати. Переміщайся туди до Олеси Івановни. Давай. Разом зі своїм стульчиком. Стужся, ну подвинься. Так. Господиня року. Приступає до роботи. Ложку одну велику, одну маленьку. Набирайте. Великою набирайте ложкою. А маленькою формуєте. Вона маленькою велику набирає. Перепутала. Ні. Трошки запуталася, тепер вона великою в маленьку набирає. Ні-ні, все б ти правильно робила, таку велику ложку набирай, а маленьку таку приплюскуй, таку, да, притискуй. І роби таку кулечку таку. Таку, бачиш? О, гарненько. Дуже так, гарно. І тепер будемо наповнювати нашу печеричку. Отако, бачиш? Mm. Все. Краще молодець. За всіх, молодець. Посипайте сиром. Хто ще буде наповнювати? Будь ласка. Ручки, да, тобі треба повитирати? Ти витирай ручки. Молодці, справилися наші дітки. Печериці у нас вже зафаршировані і ми будемо саме випікати. Температура 200-220 градусів, 5-10 хвилин. Будемо чекати. Дякую вам, дітки, за роботу.
відправляємо печериці в нашу духовку. Їм там буде тепленько. Чекаємо ми не просто так, чекаємо з користю. Я запрошую вас до нашої наступної рубрики «Недільний майстер-клас». Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Сьогодні до нас в гості завітала ось така гарна качечка. Але вона трошечки сумна, тому що в неї немає друзів. Хочете розвеселити качечку? Так. Тож давайте зараз для неї зробимо маленьких каченяток. Для цього нам потрібні ватні диски, фарба, ножиці, клей, водичка і пензлик. І ось такі зелені, можна іншого кольору, аркуші паперу. Спочатку нам треба приклеїти ватні диски. Намазувати будемо ось так всередині трошечки. Тепер інший диск нам треба розрізати навпіл. Ми складаємо і ножицями розрізаємо. Тепер якого кольору у нас качечка буде? Жовто. Жовто, правильно. Ми зараз зафарбуємо ці два диски, які ми приклеїли, жовтою фарбою. Щоб краще розфарбувати, треба брати побільше водички на пензлик. Розфарбовуємо нашу качечку. Один ватний диск розфарбували, тепер розфарбовуємо другий. Тепер нам треба зробити лапки, і поки висихає фарба. Дві лапки. Один дзьобик. І дзьобик, правильно, сонечко. Тепер ми можемо їх приклеїти. Дзьобик. Лапки. Лапки. Тепер наша фарба вже підсохла, можна наклеїти крильце нашої качечки. Також його тепер можна розфарбувати жовтою фарбою. Схоже стає на качечку? Так. А лапки красні. Червоні лапки будуть у нас і червоний дзьобик. А крильце жовте. Жовте. Тепер будемо розфарбовувати червоною фарбою. Червоний дзьобик. Червоні лапки. Червоні лапки. Ще в нашої качечки не вистачає ока. Якого кольору ми зробимо око? Чорне. Чорне, правильно. Ось тут поставимо. Чорне теплишко. Так буде в нас око. Ось така гарна качечка у нас вийшла. А тепер давайте спробуємо зробити качечку разом.
дивиться, наша качечка вже посміхається, тому що ви зробили для неї ось таких гарних маленьких друзів каченяток. Недільний сніданок триває. Всі, хто щойно прокинувся, приєднуйтесь до нас. Якщо ви навіть не знаєте, що ми сьогодні готуємо, я вам скажу. Фаршировані печериці. Рецепт ми повторимо в кінці програми. Що з цього вийде незабаром, ну а поки що ми у нашій вітальні. І в нашій вітальні вже готовий з нами спілкуватися наш помічник на кухні, але головний в рубриці «Недільна розвага» – це Дмитро. Привіт ще раз. Привіт. Помаши ручкою, щоб тебе всі побачили, хто ти є. Діма вже не вперше в нашій студії, він вже був у нас. Він у нас вокаліст і сьогодні займається, ще раз давай згадаємо, де ти займаєшся. Я займаюся... В Олейніковій Анни Олексіївни. Де ти проживаєш? Я проживаю на... Мама, де живе ваш син, скажіть, будь ласка? Селі Полігон. Селі Полігон. Навчаюся в Полігонівській. Навчаєшся в Полігонівській середній школі, так? Який клас закінчив? Третій. О, це ти незабаром підеш до 4 класу, так? Там дуже треба бути відповідальним, тому що там буде якась там атестація. Але я думаю, що ти впораєшся, так? Вже заскучив за школою і за однокласниками, так? Сьогодні Діма нам виконає пісню «Як завжди», яку написала для нього його керівник, так? Олейнікова Алла Олексіївна. І ще особливість цієї пісні в тому, що вона про рідний край, а слова цієї пісні також написав ваш земляк, так, наскільки мені відомо. Про що ця пісня? Про чудовий край. Про чудовий край, про нашу Україну. Напередодні Великого свята Дня Незалежності для вас у рубриці «Недільна розвага». Земля.
Ось такою піснею Дмитро привітав всіх миколаївців, мешканців Миколаївщини з наступаючим святом День Незалежності України. Бажаю вам, щоб ви були здорові і були гідними своїх дідів та прадідів, були козаками і берегинями, і щоб зберегли наші традиції. Дітки, печериці вже у нас готові. І ми з вами будемо їх подавати. Беремо листочок, укладаємо на тарілочку, укладаємо нашу готову печеричку. Це у нас є гаряча закуска. І прикрашаємо її помідором. Маленький беремо помідорчик черрі. Отаку робимо надрізи, тоненько зрізуючи, прорізуючи шкірку. Беремо ніж і прорізуємо тоненько так шкірку його. Тоненько, такими от навхрест, надрізами. Так, і потім тоненьким ножем отако піднімаємо уверх таку тоненьку плівочку, якби зрізуючи. І робимо таке, як квіточку таку, як тюльпанчик. Не спішіть, обережно, щоб у нас отрималися такі пелюсточки гарненькі. Нам треба приготувати страву, да, ще й гарної подати, щоб нашим рідним вона сподобалася, так, дітки? Ви згодні з цим? Так, тому ми будемо прикладати, як казала Настя на початку програми, да? Настрій свій, душу. І будемо подавати таку гарненьку страву до наших печеричок. Далі ми з вами можемо використати кріп, гілочку кріпа. Так, прикрасити нашу страву або гілочкою петрушки. Так, і так можна подавати, да, і подавати таку гарячу закуску нашим рідним. Спочатку беремо лист салату. Хлопчики, подайте нам лист салату, будь ласка. Ви теж беріть собі тарілочки і прикрашайте вже листом салату. Так, повторюйте дії. Якщо лист салату дуже великий, його трошечки можна відрізати. Спочатку лист салату беремо. Хлопці, да, обережно. Так, молодець, Настя. Слідуючий, будь ласка, ти можеш перейти з тою тарілочкою туди, я тобі її подам. І будеш вже готувати помідор, так? Прикрашати, хлопчики, так, так, вірно, молодці. Так, лист салату треба отак перевертати його, щоб він був гарненький. Лист салату не повинен у нас лягати на стіночки посуду. Треба тримати лопаткою притримувати, так? А виделочкою тако тримати, так? Давайте я вам допоможу. Ви зможете самі, я вам допомагати? Йдемо зі мною. Молодці. Дивіться, щоб у вас листочок і ваша страва не виходила за края тарілочки. Отако страва у вас повинна бути по центрі, розумієте? На краях тарілках нічого не повинно бути. Так, переставляйте, можете там готувати собі помідор нарізувати. Нам не треба, да, досточка нарізувати помідори. Хлопчики вже ріжуть, молодці. Так, обережно передавайте ножі. Так, ви надрізали. Да. Отут треба дорізати, а те не дорізати. Можна нам великий ніж поки що на хвилинку? То в нас Настя не дорізала, да, щоб ми потім далі починали. Отут треба перерізувати зверху. Добре. Так. Дивися. І потім, да, оце... Я зрозуміла. Треба буде зараз. Підрізаючи, такі робити гарненькі квіточки.
так? Пелюсточки. Бачиш, що цим ножем ще краще. Давай ти ніж, хай вже хлопці їм працюють. Приймай. Є. Спортивну другу візьмі. А чого ти спортив? Нормально, чого не спортив? Правильно ти все зробив? Ну нічого страшного, вже як прорізав. Ну так нож, ти віш, що не реже, то нас там. Хорошо, так от розпилювай, не сильно дави, а отак пропилювай його, хорошо? Настя, прямо так не бійся його, прямо так встромляй. Він шевшає, так не вийде. Все, я поняла, хлопці. Тоді давайте я допоможу, тому що тобі довго. Поряд і прикрашайте зеленню гілочками петрушки або кропу. І хто вже зробив, виставляйте тарілочки поряд моєї. Ставте в рядочок і ми будемо запрошувати наших матусів. Обережно тільки, щоб у вас страви не руйнувалися, добре? Все зробили, дітки, всі? Так. Молодці, давайте я все приберу. Які у вас гарні печериці вийшли. Ви такі всміхнені, старалися, тому у нас така гарна вийшла страва. Ну а поки що я прошу наших глядачів, запрошую до нашої рубрики «Афіша», в якій ви дізнаєтесь, куди можна відправитися з твоїми дітьми на прогулянку після нашої програми, щоб їм було цікаво провести цей день разом з вами. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 ранкова дитяча зарядка. О 12.00 малюємо на асфальті. О 15.00 спортивно-розважальна програма. О 16.00 чемпіонат. О 17.00 розважальна програма. Краєзнавчий музей запрошує переглянути виставку «Загадковий світ комах» з приватних колекцій. В експозиції представлені екземпляри, які відносяться майже до усіх родин лускокрилих, що поширені у межах Миколаївської області. Серед них присутні також види, які занесені до Червоної книги України. В приміщенні Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулось відкриття персональної фотовиставки «Краса Бузького гарду». У фотовиставці представлені 40 робіт фотографа-натураліста Дениса Кривого. Автор займається фотографією більше 7 років і є лауреатом багатьох міжнародних фотоконкурсів. Сніданок ми вже приготовили, ось такі фаршовані печериці у нас вийшли. Давайте згадаємо, що для них було потрібно. Для сьогоднішньої страви нам потрібні печериці 1 кг, ковбаса копчена 200 грамів,
яйце варене 3 штуки, сир твердий 200 грамів, майонез 100 грамів, спеції за смаком. Наразі ми вже з вами прощаємося, бажаємо вам приємного вихідного і нагадуємо, що наступної неділі о 9-й годині чекаємо вас на нашій кухні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома!